Одесская военная академия отпраздновала свой 10-й день рождения с момента основания. Академия достойно продолжает вековые традиции служения украинскому народу, заложенные еще в стенах Одесского пехотного училища с 1865 года, Одесского высшего артиллерийского командного училища имени Фрунзе, затем Одесского высшего военного объединенного училища. Начальник военной академии отметил, что это только начало развития учебного заведения, руководящий состав которого постоянно работает над улучшением учебного процесса и созданием мощной материально-технической базы. 10 років назад, коли була поставлена задача сформувати академію, тут було, ну, скажем так, дуже мало чого було. Головне, що вдалося зберегти, це науково-педагогічний склад, який залишився ще з Одеського інституту сухопутних військ. І ми от згадували оці 10 років, сидимо в своєму колективі, то кожен етап створення нової кафедри, прибуття курсантів, перші випуски, перші вступні кампанії, перший польовий вихід, перші стрибки на воду з парашутом, перша випічка хліба, перше водіння бойових машин на своєму танкодромі, який створили дякуючи Сергію Рафаїловичу Гринівецькому з його допомогою. І зараз оту академію, яку ви бачили на плацу, це майже 2000 курсантів, 4 факультети розгорнуті, 22 кафедри. С соблюдением карантинных ограничений праздничный парад все же состоялся. Студенты факультета войск специального назначения показали программу с элементами рукопашного боя альпинизма. Yeah, thank you.